Непосидючі, жваві, рухливі чи урівноважені. Такими зазвичай є моделі фотографині Ксенії Романів. Дівчина вже 5 років професійно займається фотографією. З них 2 знімає собак та кішок. Розповідає, це досить хвилюючий та водночас клопіткий процес, у якому фотограф ставить для себе неабиякий виклик. Аби спіймати хороші кадри, переконує тернополянка, слід докласти максимум зусиль. Треба за ними бігати, десь там присідати, десь траву лягати, треба дуже багато, одної клички замало, треба якісь вкусняшки, треба якісь додаткові, в мене є програмки зі звуками тварин, там, щоб вона відволікалася, треба якийсь кадрик, не обов'язково в камеру, але щось таке. Дівчина також створює фотоісторії безпритульних тварин, аби вони змогли знайти свого господаря. Ксенія знаходить до кожного індивідуальний підхід, аби розуміти, як під час зйомок працювати зі своїми моделями. Обов'язково треба знати характер тваринки, тому що якщо вона активна, то треба перед тим погуляти з нею там годинку, півгодинки, щоб вона вже збавила свої емоції, і тоді ми приступили до зйомки. Якщо хочеться постановочних кадрів, якщо хочеться більш таких активних, то тоді ми зразу починаємо зйомку, як тільки почали гуляти, тому що вона тоді буде бігати за м'ячиком, за всякими різними цікавими тваринками, що вона там собі побачила в травичці. Тому то, ну, це можна і такі кадрики. Цього дня моделлю фотографині стала спокійна та скромна Ніка. Для тернополянки Анни вона найкращий друг. Вони разом проводять весь свій вільний час, тож такі фотосесії полюбляють обидві. Це підтверджує розкутість Ніки, яка без вагань вміло показує всю свою вправність на камеру. Іноді ми тако виходимо собі на вулицю, беру фотоапарат, сідає вона, сажу її. І особливо любимо фотографуватися на заході сонця. Тоді гарне світло і Ніка дуже гарно сонцливається. Їй головне посадити, показати їй вкусняшку, іграшку, і вона буде дивитись тобі. Можна її покласти, можна її посадити в якусь цікаву позу, можна сказати, що вона поставила лапки на дерево. Вона гарно позує, чемна модель. Такі собаки з різними характерами та своїми історіями фотографу приносять найбільше задоволення від творчості, переконує Ксенія. А найяскравіші та найкумедніші моменти закарбовуються у пам'яті. Дуже така цікава собачка, то вона обідалася на господині, тому що вона її покупала перед зйомкою. Вона дуже стресувала, і вона була дуже сумна, і та хотіли її обняти, і вона не йшла. І це, ну, це були цілі історії, і у нас був час обмежений, бо сонце заходило, і студія там була заброньована, і все було на купу. І вона така дуже сумна, і вже господиня стресує на слово. Це було дуже багато нюансів. 11 липня у світі відзначають День фотографування з тваринами. Здається, це ще одна можливість для господарів та їхніх домашніх улюбленців поповнити колекцію спільними світлинами.